Так, перервали відео телефон дзвінком, нічого. Значить, тоді буде два відео. Продовжу на рахунок так. Тут все по стандартному. До речі, схема, бачите, шим SG3225 моста, він має можливість. Нею можна керувати як напругу, так і струм. Можливо, така конструкція плати ще йде в напівавтомат, енергія. Може навіть така похожа. І моделька є, має такий функціонал, тому і стоїть резистор. Інакше я не знаю, для чого він там стоїть. Так, плата силова, стандартна плата стареньких чотирьохплатних апаратів. Значить, і нижня, відповідно, так же само. І тут ще стоїть знизу також стандартний плата фільтруючим блоком і плавним пуском. Так, три терморезистора бачу. Конденсатори хороші, на 4. Так. Ось. 450 вольт, 400 мікрофарад. 470 мікрофарад. Це нормально. Два діодних мости. І так, на 25 ампер. Так, зараз глянемо. Можливо, так, тут бачу 25. Може вони по 25 ампер. Ну, це нормально. Вентилятор стоїть. Так, напевно, що вентилятор 220 вольтовий, 120 мм довжини, ширини і товщина 38. Металевий, до речі, не пластмасовий, а металевий вентилятор. Так, на виході є дроселя, на платі це добре, має варити гарно. Так, шунт 180 ампер, ну 200 не може видати. На короткочасно, в короткому замиканні може видати 200, але варити на максимум при 200 він не буде. Так, далі плата драйвера ТГР. Така собі трошки нестандартний трансформатор, але в більшості є запчастини, все можна поміняти і все нормально. Все від неї все добре. Транзистори стоять ось такі. Toshiba K2698-1, як ви замітили, згорів, я його вже відпаяв. Ну і власне зараз спробую вімкнути апарат і подивитися, чи апарат запуститься, чи буде на виході щось. Якщо буде, що буде, подивимося форму сигнала. Так, розетка у нас тут 218 вольт. Давайте я трошки скорочу. Так, 190 має запуститися і дивимося. Так, запустився. Ось. Так, максимум показує 195. Так, тепер дивимося форму сигнала на затворі. Ось так. Ага, так. Я не підготував осцилограф, нічого, зараз з вами тоді налаштую. Ось такий ось сигнал у нас виходить. Так. Так, давно я не пам'ятаю, що я перед тим міряв. То, напевно, контакт поганий. Зараз поставлю на паузу. Так, дивіться, ось так зафіксував. Так, 5 мікро на поділку. І ось тут, дивлюсь прямо на затворі. У мене тут стояв дільник переключення 1 до 10, тому така амплітуда була маленька. Значить, ось так от все є, все працює. Значить, зараз ще на виході заміряємо напругу. Так, ось метром своїм перемкнуся. Так, при вхідній 190 вольт. Вихідна у нас виходить, заміряю ось тут. До речі, шини, я думаю, що мідні. Так, вихідна у нас напруга 51 вольт. Зараз поставимо вхідну 200, як положено,
220 майже, чуть більше, 225. Так, і будемо дивитися вихід у нас 60 вольт. Так, 60 вольт на виході, це нормально. Все. Так, далі я зараз встановлю транзистор на місце. Запаяю, в принципі, що зберу. І ось так от. Все головне показав. Далі, так, кому щось буде цікаво, то напишіть по можливості. Ну, такої плати в мене немає, а ці плати в мене є. Так, в загальному. Хоча це, напевно, стандартна плата. Плата керування, яка стоїть в всіх апаратах. Просто вона тут так от розведена на такій платі разом з блоком живлення. Так, моделька плати ось така. РК01А1. Все стандартно. Все стандартно. Нестандартна розводка плати. Все. Так що все нормально. Апарат хороший, нормальний, якісний, буде працювати довго. Якщо за ним нормально дивитися. Бачите, скільки часу пройшло, я не знаю, якого він року. Но в нормальному стані ще. Ось так от. Все, всім пока. Спасибі за перегляд і хай щастить.